Сині-жовті прапори та антивоєнні гасла. Напередодні увесь світ згадував роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сотні тисяч людей, як іноземців, так і наших співгромадян за кордоном, вийшли на велелюдні марші, де згадували жертв війни і закликали Кремль негайно вивести окупаційні війська. На ці акції приходили і політичні лідери багатьох країн. Зі сцени обіцяли підтримувати Україну аж до самої перемоги. Докладніше про це в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко. Ранок у Варшаві починається з гучної повітряної сирени, яку включили російським дипломатам активісти. Правдиві російські бомби і ракети. За рік війни наші сусіди у Польщі взяли на себе колосальне навантаження – більше мільйона українських біженців. Нині разом із поляками майже 20 тисяч прийшли заявити – країна-терорист має понести відповідальність. У руках тримають таблички з іменами убитих дітей. 365 днів сліз, болю, страждань, але також героїчної боротьби. Жах, боль. Ну, будемо сподіватися на нашу перемогу. Одночасно із Польщею протестує ще одна рекордсменка по прийнятих біженцях – Німеччина. У центрі Берліна масова хода починається біля кафе «Київ». Звідти протестувальники рушили до російського посольства. Якраз на річницю війни просто під їхнім носом. Там поставили підбитий в Україні російський танк. На майбутнє ми бажаємо тільки перемоги, щоб нарешті ми всі об'єдналися і святкували під нашу перемогу під мирним небом. Ми дуже хочемо повернутися додому, дуже скучили, дуже любимо. Під Бранденбурзькими воротами, підсвіченими синьо-жовтим, до людей звертаються німецькі політики та бургомістерка Берліна. А посол України в Німеччині Олексій Макеєв дякує Німеччині за підтримку. Один такий російський танк стоїть. Ви уявляєте, як вони будуть виглядати, коли леопарди неспішно гулятимуть лісами і степами України? Тому дякую, Німеччина. Данке Дойчланд. На річницю повномасштабного вторгнення припав знаменитий кінофестиваль Берлінале. Цьогоріч росіян туди уперше в історії не запрошували. Натомість режисери на червоний хідник виносять синьо-жовті прапори на знак солідарності з Україною. До річниці вторгнення велелюдні протести тривають і по той бік океану. У Штатах найбільші акції влаштували в Бостоні, Вашингтоні та Нью-Йорку у пам'ять про загиблих палять свічки. Glory to the nation! Під барабани українська спільнота в Канаді йде великою ходою у центрі Торонто. До активістів виходить канадський прем'єр Джастін Трюдо і просто зі сцени оголошує про додаткові санкції та нові леопарди, що поїдуть на українську передову. Пане Путін, ми будемо з Україною, скільки буде потрібно. Скільки буде потрібно. Ми також оголосили про нові санкції та економічні заходи, щоб виснажувати військову скриньку Кремля. Коли Володимир Путін розпочав свою загарбницьку війну, він думав, що вона закінчиться за кілька днів. Але він недооцінив мужність і силу українців. Квіти до пам'ятника Шевченка поодинокі активісти несуть і в країні, яка стала винуватицею усіх найкривавіших злочинів 2022-го. Акція триває недовго. Поліція пакує усіх до автозаків. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, марафон, єдині новини.